Я вам якраз хотіла про це сказати, тому що це дуже яскравий доказ, чому так відбувається з процесом по Януковичу. Насправді Гаагу, ви знаєте, що ми ед-хок фактично отримали можливість по злочинам по Майдану, отримали можливість розгляду в Гаазі в майбутньому цієї справи. Але Генеральна прокуратура фактично завалила цю ситуацію, тому що з нашого боку необхідні матеріали, які Гаага очікувала протягом півроку, вони фактично не були надані. Коли міжнародна інстанція питала дуже чітко у Генеральної прокуратури, вам потрібна допомога? Давайте ми приїдемо, зберемо докази, покажемо, як це робити, тому що це дійсно складні злочини, злочини проти людяності, тут треба мати фаховість. Генеральна прокуратура сказала, нам нічого не треба, ми самі можемо це зробити. В результаті ми маємо ситуацію, коли на сьогоднішній день всі ці документи належним чином просто в Гаагу не подані. Тому вибачайте, але з їхнього боку вони нічого з цим зробити не можуть. Тепер друга, дуже яскрава, я вважаю, Лена, ситуація... Лена, а що ви там бачите? Некомпетентність або щось інше? Некомпетентність і небажання. 8 місяців є заочне на сьогоднішній день ініціювання заочного провадження по Клименку. 8 місяців вже знаходиться справа в суді. Не можуть навіть приступити до початку цього заочного обвинувачення. Чому? Якщо Генеральна прокуратура, коли хоче, за один день може отримати ухвалу, якщо їм треба. Ну, понятно, було б желання. Було б бажання. А не причина ли в тому, що Україна, напомніть мені, хто володіє інформацією, Україна ратифіцирувала устав Гаагського трибуналу? Ні, ви маєте на увазі Римський статут. Римський статут ми не ратифікували. Більше того, ми в проєкті даному Конституції змін до Конституції з приводу судочинства відстрочили ратифікацію Римського статуту ще на 3 роки. Це означає, що ми найближчі там ще 4 роки точно цю ратифікацію не побачимо. А це, до речі, наше зобов'язання згідно асоціації. І останнє, просто завершуючи про Януковича. Ви маєте розуміти, що як ведуть себе адвокати зараз Януковича. Вони роблять все, щоб затягувати процес. Фактично це процесуальна диверсія. І вони роблять все, щоб цей процес не відбувся, принаймні, поки є оця каденція цих політичних сил. Їм все, що необхідно, це дотягнути до того... До дострокових виборів. Все. Це їх задача, і вони її дуже добре виконують, а Генеральна прокуратура їм в цьому дуже добре допомагає.